зараз знаходимося на Львівській області. Це околиці міста Броди, село Залісся. Ми знаходимося на діляночці, де зберіглося пасовище. І саме за рахунок цього пасовища тут зберіглася колонія ховрахів. Це червонокнижний вид, який охороняється в Україні і в усіх інших країнах, де він зустрічається. Всі ховрахи колись були масовим видом, але за останні 50-70 років вони дуже сильно скоротили свою чисельність і поширення. Їх винищували масово, здавали на шкурки, діти виливали водою, ставили капкани. Можливо, одна з причин це, безумовно, це таке переслідування, бо, наприклад, за даними заготівлі шкурок в Україні в 20-30 роки заготовлювалося кілька мільйонів шкурок щорічно. А з іншого боку, в 90-ті роки ми побачили інше. Це дуже сильно скоротилася чисельність поголів'я домашньої худоби. Дуже багато колишніх ферм було закрито, худобу порізали. Саме через це багато колишніх пасовищ або було розорано, перетворили їх на рілля, або вони занепали і заросли деревами, кущами, високою травою. І справа в тому, що ховрахи можуть жити виключно на інтенсивних пасовищах, тобто там, де постійно випасається або велика рогата худоба, або вівці, коні. Їм потрібно, щоб була досить інтенсивний збій, щоб була низенька травка, а в високій траві вони дуже швидко, за кілька років буквально повністю зникають. Тут територія приблизно 20 гектар цієї балочки. Це наразі одна з найбільших колоній в Україні. Приблизно тут кількасот особин наразі ми реєструємо цього року. Ця колонія, вона досить дуже гарному стані. Її обов'язково цю територію треба зберігати. Її треба обов'язково захистити від оранки. Наразі наші колеги Національного природного парку Північного Поділля розробили проект організації заказника. Головна мета фактично цього заказника – це зберегти місцеву колонію ховрахів. Окрім того, буде збережена місцева природа та екосистема. Нашою групою розроблено план дій для того, щоб підтримувати цю територію в гарному стані. Тому що, на жаль, зараз тут місцевих зберіглося всього 6 або 8 корівок, там 2 коня. І для 20 гектар це замала чисельність худоби. І потроху ми бачимо, що поступово територія деградує. Потрібно дорибувати порослі дерев, особливо, якщо це інвазивні дерева, їх треба обов'язково прибрати, бо йде дуже інтенсивне закустарення. Потім потрібно потрошки підкошувати, особливо низину балки, тому що вона поступово заростає високою травою, а як вже розказував, ховрахи не можуть жити у високій траві. Як один з варіантів ми розглядаємо, що було б класно, якби були волонтери, які могли б нам допомогти провести ці, це називається, біотехнічні заходи по-науковому. Зокрема, це видалення дерев, видалення інвазивних видів рослин, цей золотарник, наприклад, він, на жаль, поширюється. Це інвазивний вид канадський, якого треба прибирати тут. Він абсолютно непридатний для існування місцевих видів, зокрема ховрахів.